И это дальше дело серии «Украинский зетим». Сон в капитоле «Коничек», а чакама тут третья визва. Скилки ще коштуе, колко то стои. Бенджо а клавир. Банджо и пианино. Я хочу играть на пианино. Chcem hrať na klavír. Futbal a basketbal. Futbol i basketbol. Mojím koničkom je šach. Moje hobby. Šachy. Má rád tenis. Він любить теніс. Hrať на бенджо. Грати на банджо. Гратарам теніс. Я люблю грати у теніс. Бежати а грати теніс. Бігати і грати у теніс. Гратарам шах. Я люблю грати у шахи. Вони раді грають баскетбол. Вони люблять баскетбол. Хочу грати на клавір. Я хочу грати на піаніно. Рад грам на бенджо. Я люблю грати на банджо. Ако грати шах? Як грати в шахи? Рад грам баскетбол. Я люблю грати у баскетбол. Що рад робі? Що він любить робити? Рад футбол? Грати в футбол. Мам рад футбол? Мені подобається футбол. Перфектно.